В Одеській юридичній академії відбулось тестування державних виконавців Головного територіального управління юстиції в Одеській області. По суті, це були пробні тести, які в подальшому будуть використані при проходженні конкурсу на заміщення посад приватних виконавців. Государственные исполнители Одесской области на базе юридической академии пишут пробные тесты для кандидатов на занятие должности частного исполнителя, розроблені департаментом виконавчої служби України і Міністерством юстиції України. Одеська юрокадемія стала першим вишем в Україні, на базі якого стартували курси підготовки приватних виконавців, і вже пройшло 3 випуски. Напередодні університет відвідала заступник міністра юстиції з питань державної виконавчої служби Світлана Глущенко, яка вчергове запросила студентів і випускників на роботу до Мін'юсту. Високою оцінкою нашого співробітництва стало те, що наш вуз посетила заместитель міністра юстиції по вопросам исполнительной службы, и она дала очень высокую оценку и была очень удивлена тем, что многие вузы в зимний период находятся на каникулах, а в Национальном университете, как мы видим, сегодня проводятся мероприятия. Как вы знаете, по инициативе президента университета Сергея Васильевича Кивалова в Национальном университете Одесской юридической академии уже было осуществлено 3 выпуска частных исполнителей. Университет первым получил право на подготовку частных исполнителей. И університету першому було пролонгіровано право на підготовку учасників исполнителей. Одеська юридична академія протягом багатьох років співпрацює з Мін'юстом, організовуючи для студентів різні освітні заходи та проходження практики. Між міністерством та вишем укладено меморандум про співпрацю, в межах якого на базі університету відкрити успішно функціонує Південний регіональний навчальний методичний кабінет Інституту права та післядипломної освіти Міністерства юстиції України. Наша академія достатньо хорошо подготавливает к предстоящей работе и дает достаточный уровень знаний и формирует базу для того, чтобы уже влиться в работу. Институт приватных виконавців в Украине існує не так давно, але ця професія наразі є дуже затребованою. Перші приватні виконавці почали роботу наприкінці 2017 року. Переваг з моєї точки зору багато. Я не можу нічого сказати поганого про державну виконавчу службу, тому що саме державна виконавча служба є дуже хорошою кузнею кадрів. Але якщо ми кажемо про переваги, це дійсно є можливість спілкуватися одразу напряму, без сторонніх, скажімо так, посередників з боржниками, зі стягувачами, проводити медіативну функцію, дозволяти якомога більше спілкуватися боржнику і стягувачу і примиряти їх. Зазначимо, що в Одеській юрокадемії стартує новий набір на курси приватних виконавців, який почнеться 11 березня. Запис за телефоном 777-3460 або за адресою вулиця Академічна, 9, 36 кабінет.